Знову аграрії намагаються бути почутими у столиці. За ініціативи аграрної партії, селяни вийшли у дощову погоду відстоювати свої інтереси в знак солідарності до людей, які мітингували в цей час під стінами Верховної Ради. Поблизу в'їзду до Хмельницького землероби зробили з вантажівки імпровізовану сцену та зігнали техніку. Так вкотре ті, хто обробляє гектари, намагаються закликати столичну владу не продавати найдорожче багатство – землю. А для вирішення питання про продаж потрібно скликати всенародний референдум, запевняють аграрії. Ми сьогодні вийшли на цивілізовану акцію. Це є фактично протест аграріїв проти продажу землі і скасування спеціального режиму податку на додану вартість. Ми вважаємо, що в цих умовах, в яких зараз знаходиться Україна, вона фактично на дні економіки. Не можна продавати землю. Це є фактично злочин проти свого ж народу. Майже рік в країні діє новий режим оподаткування, хоча він мав би надавати підтримку аграріям, та вже зараз дрібні фермери нарікають, їхніми грошима користується держава, та от зиск отримують лише верхівки влади. На даний час мені треба сплатити ПДВ, бо не було вхідного 335 тисяч. Треба сплатити з яких? Згідно декларації 188 і плюс 150, яких мене треба буде перерахувати на другий рахунок, і може на протязі місяця до слідуючої декларації держава може вернути. Ну, якщо мені треба 150 тисяч, мені їх ніхто не дає безплатно, а я державі на моєму прикладі можу сказати, що держава може моїми грішми покористуватися місяць, і нема надії, що вона може вернутися. Мирна акція без перекриття дороги та гнівних закликів. Так подільські фермери та агровиробники цивілізовано намагаються закликати столичних менеджерів до підтримки усіх, хто забезпечує країну продовольством. Подібні акції пройшли і в інших регіонах країни та під Верховною Радою. Наша акція попереджувальна. Ми хочемо, щоб наше керівництво в державі, в Верховній Раді звернуло увагу на те, що є в Україні ще аграрний сектор, що в нас є свої проблеми і що нас потрібно дослуховуватися. І якщо є якісь моменти такі, що можна вирішувати разом з нами, то потрібно зустрічатися, консультуватися і разом виробляти якісь напрацювання і зміни в податкових законодавств. Вимоги продовжити мораторій на продаж землі та повернути спецрежим оподаткування місяць тому прийняв обласний селянський форум. Тепер мітингарі намагаються відстояти своє право на чесне ведення бізнесу, який годує усю країну. 18 років діє в нас спецрежим оподаткування по податку доданої вартості. Цей режим був придуманий свого часу для того, щоб підтримати, дати змогу розвитку аграрного бізнесу. І він спрацював, і він працює сьогодні, тому що кошти, які залишалися в нас, держава нам лишала, а це приблизно в доларовому еквіваленті 30 доларів на гектар. Вони йшли на розширене виробництво, ми купляли техніку, будували елеватори, тобто в нас йшло розширене виробництво. І завдяки тому Україна сьогодні є країна першої п'ятірки, а то й трійки в виробництві – зерна, м'яса і так далі. Свою акцію селяни називають попереджувальною. Якщо їх не почують, обіцяють їхати з технікою до столиці. Тетяна Москальчук, Роман Судаков. Новини телеканал «Ті8+.»